40 апаратів штучної вентиляції легень. Саме стільки передали лікарням Дніпропетровщини китайські бізнесмени. Домовився про безкоштовну передачу регіону великої партії апаратів з Китаю конструкторське бюро «Південне». Ми раді вас проінформувати, що це дуже якісні апарати ШВЛ китайського виробництва. У них 2 роки гарантії. І дуже важливо, що вони є з турбинного типу, вони під'єднуються до концентратору кисневого. За словами голови облдержадміністрації Олександра Бондаренко, усього обласним коштом закуповується більше 70 одиниць такої життєво необхідної техніки. З вже отриманих 40, 25 апаратів знаходитимуться у Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова. Інші 15 розподілятимуть між лікарнями регіону. Головний лікар лікарні Мечникова Сергій Риженко зазначив, що отримана техніка знаходитиметься у палатах та реанімаційних залах терапевтичного корпусу, де лікують пацієнтів з коронавірусом. Апарат компактный, его можно установить за 5 минут в любом подразделении, и мы это ценим, потому что именно корпус терапевтический сегодня у нас заполнен так, чтобы именно такая техника там смогла быстро быть подключена. І одразу почала працювати. Отримані апарати ШВЛ портативні та мають 2 роки гарантії. А надходження у вигляді життєво необхідного обладнання, за словами присутніх, дуже важливе в умовах нинішньої епідемії.